Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Смачні та корисні десерти – справжня знахідка для поціновувачів солоденького. А якими можуть вони бути, аби ще і корисними? Звичайно ж, з цим питанням ми звернулись до дієтологині і кондитерки. І це сьогодні у нашій студії Антоніна Лясота. Ми можемо побачити з вами ось такі смачні солодощі, які є вже на столі, які ми підготували для вас. І, звичайно, ми сьогодні розкажемо, як же смачні десерти можуть бути ще й корисними. Дуже рада бачити вас у нашій студії, пані Антоніно. Смачні десерти – це завжди асоціюється з солодким чимось. І жінки, так само і чоловіки, звикли куштувати, їсти їх, можливо, хтось трошки, а хтось і багато, але завжди думають про фігуру. З вашими десертами, я так розумію, що про це можна не турбуватись. І смачні десерти можуть бути корисними, так? Так, спасибо, Юлечка, да. Специфика вот приготовления десертов, именно вот моя, это чтобы десерт был максимально полезный, конечно же, чтобы была максимальная биологическая ценность десерта, ну и, конечно же, чтобы он был вкусный. То есть без этого, ну, никак. То есть десерт, еда должна быть максимально простой и, конечно же, максимально вкусной. А от ви сказали, що тут повинна бути така, бути складова, щоб він був максимально для нас корисним. Тобто ця біологічна складова, про яку ви казали, вона повинна бути з продуктів рослинного походження чи тваринного? Чи може бути і так, і так? Может быть и так, и так. То, как я рекомендую, то есть человек сегодня очень много потребляет углеводов и очень много быстрых углеводов, уже как мы знаем, это сахара, это рафинированная пища, это мука белая до высшего сорта, это шлифованный белый рис, это все быстрые легкие углеводы. Задача, чтобы десерт был максимально полезный, максимально вкусный, вот именно о той биологической ценности, которую вы сказали, вложить это, то есть именно белок животного происхождения, то, чего так недостает в рационе. Це так і може бути білок яйця, наприклад, так? Так, это яйцо, это творог, это молочка, это кефир. То есть все, что вот белок животного происхождения, все, что можно соединить в десерт, это все можно добавить. А від чого поправляється? От ви як дієтологиня, мабуть, знаєте, що жінки, вони настільки дбають, вираховують оті калорії, скільки можу я з'їсти, чи можу шматочок, чи може усе тістечко. Ну, якщо все тістечко, то як же тоді мені бути і скільки мені годин треба провести в спортзале, чтобы снять это все. Да, на самом деле человек-то может там съесть и высчитать тем калории. Важнее биологическая ценность приема пищи. То есть, чтобы входило белки, жиры, углеводы в нужном количестве. Ну и колораж этого, естественно, тоже, чтобы вписаться в колораж. А то, что касается классических десертов, конечно же, их беда в том, что они все базируются на чрезмерное количество жира, чрезмерное количество быстрых углеводов, это сахар тот же и это белая мука. То есть такой десерт, он дает скачок сахара в кровь, соответственно, это избыток сахара в крови, который расфасовывается в жирок. Поэтому вот эти вот высчитывать, то есть вот этот вот механизм, который срабатывает в организме, он идет на накопление жира. То есть то, что мы высчитываем, как бы потом отрабатываем, да, но это как бы игры нехорошие для организма. Лучше съесть сразу полезный десерт, самому приготовить, либо уже купить готовый полезный десерт, они есть у нас. Вже зараз з'являються, да. До речі, багато зараз поціновувачів смачних і корисних десертів, і дуже багато зараз виробників, які звертають увагу на кількість цукру, ну, не цукру навіть, а його замінників. Да. Справа в тому, що цукор можна замінити. І замінити непогано. Це продукти можуть бути натурального рослинного походження, чи може бути мед, наприклад. Так? І якщо ми зараз вже заговорили про цукор, то хочеться дізнатись, як його ви
рекомендуєте краще замінити? Чим замінити сахар для десертів, да? Зачастую от десерти додають сухофрукти, дабы замінити сахар, поскольку сахар вредний. Но в плані для тих, хто считает калорії, для тих, хто очень следит за фігурою, то не хоче перебрати з углеводами. От именно в даному случае замена на сухофрукти, как бы она не подходит, потому что сухофрукти имеют в себе очень большое количество углеводов. В идеале же заменить можно добавить, например, натуральные подсластители, такие как эритритол, сукралоза, стевиазид, которые безвредны, которые при термообработке стабильны, то есть они не меняются, в отличие от сахара. Он при термообработке канцерогенным становится, да, и в этом еще мы вред добавляем еще себе. Ярше, точно так же и с медом. То есть даже если мы хотим заменить сахар на мед, то мы не должны подвергать его термообработке. То есть только мы вот приготовили тогда без сахара, сверху вже в кінці полили медиком собі, і все, і тоді ми можемо такий десерт. Так, тому що мед, він втрачає всі свої властивості, да. І це дуже буде шкідливо. Ну, не шкідливо навіть, може, шкоди такої і немає, але користі ми не отримуємо. А хочеться, щоб мед, все ж те, що бджілки старалися, те, що ми розуміємо для себе, так, що ми це вживали в натуральному вигляді. Я зараз покажу ось той замінник цукру, який ви пропонуєте. Так, правильно, це ж він повинен таким бути. А як він? Один із варіантів. Він в гранулах чи в чому? Ну да, он такой кристаллический. Так как цукор выглядит. Да, точно так же, как сахар. Он имеет легкое такое послевкусие, но это не все чувствуют. То есть, ну, его можно добавить. Он в 10 раз слаще сахара. То есть это вот состав эритритол, сукралоза и стевиазид. Они здесь в определенных пропорциях. Так, это все растительные. Так, да. Це рослини. Это все эритритол у нас из кукурузы, стевия, понятно, это стевиазид, и сукралоза, он идет продукт из сахара. Но он безвредный, то есть он не на зубы и не влияет, то есть они ноль калорий имеют, ну, конечно же, и гликемический индекс тоже ноль, в отличие от Так, тобто, в принципі, є зараз варіанти, є можливості, які дозволяють нам бути здоровими. І їсти тістечок скільки хочеш. Скільки хочеш, теж не зовсім правильно. Так, є ж обмеження. Ось таких корисних і смачних. Скільки їх можна з'їсти за один прийом? Ну, для тех, кто считает калории, он, в принципе, знает свой дневной калораж, да, если мы говорим о тех, которые вот подсчитывают, да, он смотрит, чтобы вписаться в обед там в 350, в 400 калорий, кто, кому, что нужно. А вообще, конечно, всему мера должна быть, даже полезному. То есть вы себе на десертик берете там кусочек десерта. Опять же таки, если вот это дети, ребенок может съесть до насыщения вот сколько он захочет. То есть сознательно как-то ограничивать ребенку, там подсчитывать мы это не будем. Ребенок растущий организм, да, он кушает, он заправляется, сколько он чувствует, сколько ему нужно. Ну, конечно. Тонь, вы так гарно выглядаете, я вот хотела запитать вас, чи ви відмовились від цукру взагалі і в якому віці це сталося? От сахара, да, я отказалась насовсем. А в каком году лет, я вам скажу, наверное, лет 14, вот так. Оце вже 14 років ви не їсте цукру. Да, вот принципиально. Ого. А все началось с чего? С того просто вот как-то нечаянно. Мне просто не нравился чай с сахаром. Мне что-то пошло не так. Без сахара, добавила меньше сахара, оно как-то, ну, невкусно. Убрала сахар насовсем и как-то вот сама собой. Я тогда не слышала, ну, как, всегда же было такое, что сахар не полезно, как бы, но мысли такой, чтобы прям конкретно вот там отказ от сахара сознательной, да, такое не было. Ну, вот с этого, в принципе, все началось. Почалося все с того, что да. Цукор шкідливий, так, для организма. Ну, и, мабуть, людина, яка може отримати цукор з інших продуктів, вона і не потребує його більше, ніж треба. Так? Ми можемо їсти фрукти. Ось чудові фрукти є. Зараз сезон. Груша, яблуко. Так? Може бути айва. Вона трошки терпка, але там все одно дуже багато різних вітамінів. Полезна. І вона корисна. Так? Виноград. Виноград то взагалі, там же стільки цукру. Да, глюкоза его очень дозирована. Вот виноград – это то, что как бы должен быть немножко в ограничении. Да? Там
глюкозка внутри в чистом виде, поэтому тоже нужно очень аккуратно. А вот груши и яблоки, вот как отучить себя немножко, тот, кто хочет перестроиться на жизнь без сахара, да, слезть с этой иглы сахарной. Фрукты должны быть ежедневно на столе. Вы можете его взять в качестве десерта, фрукт, на перекус, фрукт. Особенно, если это касается детей, как переучить ребенка с сахара на фрукты, потому что сейчас дети совершенно не едят фрукты, овощи. А в питание рацион их входят там булочки, соки, кефиры. То есть в основном вот быстрые, легкие эти углеводы, которые и... можуть зашкодити потім да. організмові. І ще, що найгірше, звички. Звички да. в дитини формуються ще з маленького да. віку. І коли і вона буде увесь час їсти неправильну їжу, угу. то, звичайно, в дорослому віці їй захочеться ще. І захочеться, Конечно. Можливо, більше. Да. І так само ми можемо сформувати раціон ще з маличку, коли дитина да. буде вдосталь їсти фрукти, їсти корисні десерти. Ну, от ми зараз плавно переходимо до тих смаколиків, які ви принесли з собою. Що це за десерт? Я можу його підняти трошки вище, так? Да, показати конечно, усім. Можна. І покажем. Трошки про нього розказати, що це за десерт. Дуже смачно виглядає. Ну, я дивлюся, що це, мабуть, тут є сир. Так, да, это вот прекрасный десерт. Почему? Угу. Потому что основа его – это белок, творог в основе. Это чизкейк внутри с вишневой, с вишней, вишня. А очень такой он сюрпризом, потому что так. здесь да, корица. Корица очень вкусно сочетается не только с яблоком, но и с вишней. Очень ароматный, угу. очень придает десерту. Тоня, вы так рассказали, еще хочется просто скуштувати. Обязательно попробуйте. Можно спробувати? Конечно, можно скуштувати. Трошки. Да. Ну, я трошки скуштую. Так? З одного боку ми бачимо, що тут є вишенька, так? І, так. а з іншого боку, наче вишеньку не поклали, але я думаю, там теж щось є таке, дуже смачне. Ну, зараз спробую. От, виходить, в центрі вишневий чизкейк. Туди входить кориця, да, і немножко перця. І перець? І перець, да. Це просто от таке для дуже, ну, я просто ощущений. Хочу запитати, який рецепт, тому що так смачно. Не відчувається, що тут мало цукру. Він такий неприторний, якраз такий, як треба. Да. Дуже смачно. Основання, от попробуйте, пожалуйста, основа, тарт лимонний. Це отут? Це тут основа, так? Правильно? Вот, а, от вот, внизу. Вот на дно, так, там, де на дні, основа, так, тарт. Я зараз спробую. Тобто основа у нас з лимонною цедрою. З лимонною цедрою, да, так. Що дає теж дуже. Що я рекомендую в десерти, да, десерт, разнообразить, вот как можна там лимонная цедра, цедра апельсина, там вишня, вот немножко сделать их поінтереснее. То, що якщо домашні, допустим, вони там должны попроще быть без лишнего жира, без масла, да, то, що на громождает очень сильно и сам десерт, и организм после них. После десерта должна быть легкость обязательно, не должно быть тяжести, не должно быть желания хотеть прилечь поспать, потому что это признак того, что избыток сахара угу. пошел уже в организм. Вот. Здесь в данном случае вот у нас лимонный тарт на основе кокосовой муки. Так? Вот я ее слушайте, взяла, ну, треба чтобы... обов'язково дізнатися, що ж ви сюди поклали. Ну, це я не можу передати словами, це просто неймовірно смачний десерт. Вишня в поєднанні навіть з перцем і да. з корицею дає якийсь, знаєте, такий неймовірний присмак. Uh-huh. А лимон в основі і uh-huh. Борошна зовсім не відчувається, тобто трошки такий легкий так, аромат, так, він uh-huh. не обтяжує зовсім. А з цього боку, там де світленьке, там що? Просто сир. Чизкейк, да, з добавленням чуть-чуть манго. От більше, манго більше, там є. Як для сина. Ну, ви мене знаєте, ви зараз інтригуєте, хочеться скуштувати кожен кусочок і просто неймовірно. Но на що я хочу обратить угу. внимание, то, що сам чизкейк – це дуже важливо. Привичка, да, класика, як випечь там запеканку, чизкейк, обов'язково добавить муку, либо же люди, когда хотят убрать муку, заменяют это манкой. Для того, чтобы он был плотный. Но обратить внимание хочу на консистенцию, что здесь ни муки, ни манки нет. И консистенция достаточно плотная. Так. То есть совершенно этого не нужно. Мы убираем муку, таким образом мы делаем низкокалорийный десерт, убирая быстрые углеводы, муку белую, либо манка и сахара. И мы получаем максимальное количество белка из данного десерта, то есть он полезный, особенно спортсменам. То есть это такой угу. более спортсмена вариант, спорт-вариант.
Вот таким образом у нас максимально сбалансированный десерт в сторону даже вот белков. Он идет как белковый. Так, ми случае. Повинні враховувати, так, що тут є білок в достатній кількості. Тобто ми можемо з'їсти отакий шматочок, нам достатньо для того, щоб після там сніданку, так, чи ввечері теж можна. Да, либо ми його вже можемо взяти в качестві просто основного, як на завтрак, наприклад, з чаєм випити цей десерт, плюс додати собі фрукти, у нас виходить шикарний збалансований завтрак. Так, тут завтрак. Я зовсім не сумніваюся. Тонь, хотіла показати іще ось замінники борошна. Ми дуже часто от використовували борошно, так, і зараз ще теж додаємо, коли хочемо зробити якийсь десерт, то борошно у більшості випадків присутнє у рецептах, які ми використовуємо. Ось тут у вас замінник, ну, так би мовити, можна використовувати інше борошно, яке саме? А здесь кокосова мука. От понюхайте його. Кокосове борошне зараз. Да. Какое оно ароматное. Вот я обожаю его просто добавлять в десерты. Десерт вот становится настолько ароматный с кокосовой мукой и придает ему такой вот нежный кондитерский вкус, что ванилечки добавить. Вот, так, и очень мне кажется, уже... что даже и ваниль уже можно и не добавить, потому что тут есть сам аромат кокосовый. Запах, так. И он не приторный. То есть вот если заменить, вот это идеальная замена классического, да, муки классической, от белой муки, от этого нужно избавляться, убирать их из десертов. И чем заменить? И еще очень большой плюс в том, что это же у нас безглютеновая. Так, получается, вона... мука, у нас десерти, виходить ще і без глютену. Повністю рослина і без глютену, бачите? А це тут у нас що? А це міндальна мука. Теж тут так пахне. Уявляєте, навіть горіхові можуть бути складові у вас, у вашому десерті. Ви можете додати ось таке борошно, так? І додати там вершкове масло, наприклад, чи там яйце, наприклад, і все. І ваш десерт... вже буде повноцінним. Да, лучше яйцо, да, это потому что сливочное масло все-таки это больше классическое. Если мы говорим о ПП-десертах, то мы максимально стараемся вот масло сливочное исключаем. То есть мы не поддаем его термообработке, мы не добавляем его в десерты. В десерты можно добавить, если хочется его сделать не таким сухим, да, вот чтобы масло же добавляют для того, чтобы он был такой плотный и не сухой. То здесь мы можем добавить кокосовое масло. У него очень высокая температура кипения, и оно при термообработке, при низких температурах, при запекании, оно не перекипает и не делается канцерогенным, и вкус добавляет, делает очень шикарный. Ну, супер. Ми єдине, про що не встигли ще поговорити, не встигли показати от ті смачні смаколики, які тут у вас є. Є тут такі два тістечка, так? І що це ще? І це млинці? Так, це млинці. Якщо два слова, будь ласка, ще про це розкажіть, що це за млинці, теж я дивлюсь, дуже смачні. Дуже швидко блінчики на скору руку. Це мій син любить, Тарасечка, він от це просить, любить. Це як пирожки лінівые. Є лінівые вареники, пирожки. Дані блінчики приготовлені на кефірі, тобто вони без дрожжей. Тобто дрожжі ми теж, якщо ми АПП говоримо, ми виключаємо дрожжі теж. На кефире. В кефир добавляется немножко соды, потом подмешивается туда мука. Здесь цельнозерновая мука пшеничная. И также я туда добавила вишню. Вишня. Плюс до сахарозаменів. Дуже виглядають гарно. І про тістечка трошки розкажіть. Ну, я думаю, що вони ще й смачні, так? А тістечка з чого? В основу я хотіла зробити максимально низкокалорійні капкейки. И максимально полезные. В основе творожное тесто. Творожное тесто с добавлением кокосовой муки. Ваниль, внутри манговый курд, начиночка, а сверху крем заварной с крем-сыром маскарпоне. Очень нежный, я себе уявляю, як це буде смачно. Ми обов'язково скуштуємо потім, так? Я думаю, що це зараз прозвучало усе, що необхідно для того, щоб їсти корисну їжу. Нарешті ми вже прийшли, дозріли, я так скажу, так? До того, щоб використовувати лише кращі продукти, щоб бути здоровими. Я вам дуже дякую, що
прийшли сьогодні до нашої студії. Спасибо. Із задоволенням скуштувала той десерт, просто неймовірний. Рекомендую всім готувати, ось так як Тоня. Можливо, потім рецепти десь ви викладете, і ми подивимося, із задоволенням будемо готувати, так? А те, що сьогодні, про те, що ми поговорили, то насправді можна зробити висновок, що корисна їжа, вона поблизу, вона поруч, да, з нами, лише треба користуватися. Да. Тому будемо всі здорові і, да, будемо чекати ще вас у нашій студії. Зустрінемось вже за декілька хвилин.